Давайте розпочнемо із аналізу ситуації на лінії фронту. Я пропоную все-таки розпочати з напрямку Авдіївського. А росіяни, понісши величезні, направду, втрати, все одно намагаються скористатися і ситуацією, і, в принципі, тим моментом, допоки затримують нам певну допомогу наші міжнародні партнери, і намагаються дуже агресивно рухатися зараз вперед, тому що мають і перевибори свого президента, хочуть, очевидно, йому забезпечити якісь пірові перемоги. Як ви, як людина військова, зараз бачите ситуацію на цьому відтинку і загалом у війні? На кого грає час? Знаєте, Авдіївка – це не просто, скажімо, дійсна перемога української армії при виконанні тих завдань, які покладалися. Це не просто пірова перемога там, чи успіх навіть, це не перемога. Перемога – це коли перемагається у війні, в кампанії. Путіну до перемоги, як до неба рачки. Успіх на даному напрямку – теж піровий, бо ми знаємо, що один з найбільших там ідейних пропагандистів руського міра і, власне, пропагандистів, ідейників, які намагалися максимально висвітлити події в Авдіївці в хорошому руслі, застрілився. От вам і відповідь. Насправді Авдіївка далі збирає ворогів, далі знищує, навіть на відстані, навіть через призму їхніх думок. Насправді ворогу не вдалося основного, навіть якщо вони витіснили наші війська, у них розрахунок був розгорнути наступ, прорвати лінію оборони і рухатися в напрямку Донецької та Луганської області, в напрямку тої ж самих Константинівки, Дружківки, Краматорська, Слов'янська, Константинівка, тобто зайняти всю Донецьку, Луганську область. Успіху не мають. Все-таки наші бійці, як відійшли на лінії, заготовлені лінії, так вони їх тримають, так там є тактична ситуація, скажімо, і перемінна, де і ворог намагається відсунути наших. І це все, це той процес, коли війська переміщаються. Але вони не зуміли не оточити, ні захопити великої кількості полонених. І, на жаль, оцю свою дику злобу, що не вдалося їм цього, вони і вимістили на наших побратимах військових, яких розстріляли, хоча обіцяли взяти їх в полон і обміняти. Ну, але це, знову ж, це вже звикла російська традиція, хоча, якщо є навіть найефемерніший, найменший шанс зберегти наших життя побратимів, потрібно вести переговори, потрібно домовлятися і намагатися їх врятувати. На жаль, тут російська дикість перемогла всю логіку. Ну, але будемо рухатись далі і відвоювати. Ворог по всій лінії фронту намагається активізувати, зараз перехопити ініціативу. Але а на Мар'їнському відтинку, пане Іване, та? Оце їх рух, як би ви прокоментували? Куди вони рухаються? До удару? Мар'їнський – це намагання, власне, правильно сказали, вийти на Вугледар. Тобто це намагання, знову ж таки, авдіївські кліщі зробити в їхньому плануванні. Ну і окрім того, Мар'їнку вони зайняли свій час, намагаються розгорнути успіх. А щодо брати Вугледару, ну там вже ж їхні найелітніші частини потерпіли поразки морської піхоти на той час. Звичайно, що вони зараз намагаються взяти якусь сатисфакцію в цьому напрямку. Але знову ж, якщо розібратися, ну Вугледар – це ж місто, яке створене там в середині 60-х років, як місто навколо шах, там дуже добра залізнодорожна інфраструктура, там дуже добра, власне, розгалужена мережа технічних об'єктів, самі шахтові комплекси. Звичайно, що вони намагаються зайняти такий вузол з розрахунку, що там звідти можуть розгортати свій наступ. Ну і крім цього, бажання показати захоплення населених пунктів – це те, що вони зараз виконують команду Путіна. Ми ж пригадуємо, що вони навіть Шойгу умудрився доповісти за невеличке село Кринки, захоплене. Та й навіть там десь, між іншим, це насправді була ціла велика інформаційна кампанія і пропаганда, бо навіть ті морські піхотинці російські, які там забігли з флагоштоком, і ми бачили повне відео, коли вони були знищені. А потім побігли в іншу сторону. І були знищені навіть разом з тою групою евакуаційною, яка їх мала, групою прикриття їх відвести. Це вже його не зупинило, і сценарій працював далі. Ну, там за 200 или 5-10 русських солдат. Для Шойгу це взагалі не, взагалі навіть не цифра. А потім був полігон поблизу Кринків. А полігони – це взагалі окрема мова. Це
Як же ж так, дякуємо російській солдафонщині, такий, знаєте, такому руському прусизму в найгірших його проявах, коли, ну, це знову ж, це, якщо так розбиратися, полігон, це рано чи пізно мусить відбутися, бо руська традиція шикувати і доводити всім накази у присутності, фейс-у-фейсі, дала свій результат. Ну, але це добре, це багато, але це, насправді, на жаль, не та кількість знищених росіян, яка би могла, скажімо, вплинути на цьому напрямку, на їхню боєздатність. Хоча психологічний ефект це мало шалений. Недовіра до командування і недовіра тих самих вже ж воєнкорів до правильності таких рішень російських. Це дуже добре вплинуло. Ну, воєнкори їхні взагалі психологічно нестабільні, виявляються, зокрема, деякі йдуть із життя самовільно. Після певних допусів, після певних подій про безвозвратні потери. Просто ми й говорили з вами. Ну, в будь-якому випадку, розумієте, це треба мати нестійку психіку або навіть зіпсуту для того, щоб агресію у 21 столітті пояснювати як захист, толерувати вбивство цивільних і вбивство військових чи грабунок, толерувати, підтримувати і восхваляти як велич, міць російської армії. Ну, на це насправді не кожен більш-менш притомний наважиться робити. Пане Іване, водночас ми не носимо вже давно рожеві окуляри і прекрасно розуміємо, з яким ворогом маємо справу. І ситуація насправді досить непроста, складна. Президент у своєму останньому інтерв'ю також говорив про те, що оборона зараз для нас першочергове завдання, хоча він говорив і про перспективи, про те, що, звичайно, ми не сидітимемо склавши руки, будемо готувати новий контрнаступ і будуть операції на фронті і в морі також, безумовно. Водночас, щоб бути в обороні, також треба зброя, а подекуди військові експерти кажуть, мені, можливо, навіть і більша. Ми буквально завтра будемо мати другі роковини вже цього повномасштабного вторгнення. Давайте з вами поговоримо про те, як за ці 2 роки, в принципі, змінилася українська армія. І як змінюється ситуація на полі бою? Ну, для мене роковини насправді почалися вчора, бо 22 лютого 2022 року президент оголосив збори резервістів. І, по суті, тоді все закрутилося за це. І 24-го ми вже просто всі рахувалися як мобілізовані, оскільки був оголошений військовий стан. Роковини сумні, але з іншої сторони, роковини, які засвідчили, що ми тричі менша країна, десятки меншим ресурсом, не просто вистояли, ми зуміли завдати таких поразок ворогу, від яких він до сьогодні не може оправдатися. І це навіть той самий приклад, що якщо Путін до цього часу свої вибори проводив чисто як статистичні моменти, коли в нього все було, так би мовити, на його жаргоні схвачено, все контрольовано, то ми бачимо, що в оці вибори він заходить на фазі якихось істерик, на фазі вже шизофренії, знищуючи найперше своє оточення, тиснучи навіть на тих, хто, скажімо, є якимись ліберальними, лояльними, всіх підозрює, не кажучи про якихось своїх опонентів. Тобто він боїться навіть їх ефемерно допустити до якоїсь конкуренції. Це означає, що він це знає, насправді, яка ситуація, які наслідки його агресії отримав він і їхня Росія. Це добре. Насправді нам ще прийдеться воювати з ними строки. Я не хочу бути ні Вангою, ні якимось Нострадамусом прогнозувати. Все залежатиме від підтримки наших союзників, від підтримки тої ж самої Росії їхніми союзниками. Все залежатиме від, власне, мотивації нашого суспільства. Наразі все високе, все тримається. Армія дійсно порівняно з 22-м роком і армія 24-го року, ну це абсолютно і якісно, і кількісно інша армія в позитивних показниках. І дійсно ми би могли бути впевненими в тому, що, скажімо, 24-й рік – це буде рік прогресу, перемог. Але, на жаль, я це мушу констатувати і мусимо говорити, що нас підвели наші політики. На жаль, це факт. І підводять. Ми бачимо, які істерики, які каламбури почалися –
трагікомедії, скажімо, законами, які би мали укріпити мобілізаційні заходи цілої країни, не мобілізації, мобілізаційні заходи. І що, як, на жаль, їхня поведінка впливає на оборонні і захисні процеси країни. На жаль, це факт, це правда. Якщо народ, єдність, армія, єдність, а от політики чомусь собі уявили, що вони вже у фазі виборів, турбулентності. Оце вони несуть загрозу. Ми завжди перемагали росіян на полі бою, завжди. І ніколи російська армія, чи радянська армія, чи російсько-імперська ніколи не втримувала перемог, якщо на чолі їхніх військ не були українці. На жаль, ми завжди втрачали через політиків. Пане Іване, ви кажете, що все добре у нас із мотивацією нашого суспільства, хоча тут я би, може, і навіть би готова була зараз дискутувати, але ви сказали, хочу зачепитися за інше, ви сказали про кількісний склад нашої армії. Якщо він достатній, навіщо нам мобілізаційні заходи? Він недостатній, він якісний, це є різні речі. Щодо мотивації суспільства, 85% українців вірить в перемогу. Це мало? Ні, це багато. Це подавляюча більшість. Оце вам і мотивація. Щодо того, щоб армія перебувала в такому стані, постійно потрібні мобілізаційні заходи. Це не тільки мобілізація призив людей. Це і фінансова складова, це і економічна складова, це і вибудування і підтримання логістики, це і підтримка партнерів, це і підготовка резервів. Ось що таке армія. Армія – це вже вершина чи результат взаємодії і праці всіх гілок влади, суспільства, цивільних, військових. Ось що таке армія. І для того, щоб її підтримувати на такому рівні, вона завжди потребує допомоги, підтримки і підсилення. І в нас створюються нові підрозділи, у нас змінюється кількість бригад, у нас з'являються виклики, ми переходимо у фазу, нехай і не глухої оборони, але оборони, лінія фронту широка, і вона збільшувати. У нас є свої зараз загрози з півночі. Ми прекрасно розуміємо, що і лівий берег Дніпра може в будь-який час активізуватися. А це все додаткові сили і ресурси, і люди мають бути підготовлені до цього часу. Питання не стоїть в одній мобілізації. Мобілізація тривала, триває і буде тривати. Вона була оголошена 24 лютого 2022 року, вона буде тривати. Мобілізаційні процеси – це і фортифікації, це і підсилення бізнесу, і єдність політиків. Про те, чи є проблеми, так, є, чи є спроби підірвати, так. Навіть у ті конфлікти там, з працівниками центрів комплектування, чи з військовими – це крайнощі. І якщо є крайнощі, там, знаєте, такого на рівні якогось рожевої фантазії підтримки, любові до Збройних сил, чи є крайність негативного ставлення, але це не той відсоток, який, скажімо, впливає на реальну боєздатність, що впливає на реальний стан речей, які відбуваються в Україні. Не завжди ті, хто найбільше кричать, насправді роблять і насправді впливають, але їх просто бачать і чують, десь інколи створює ілюзію або створює неправильне сприйняття. Ми спроможні захищати і захищаємося. Навіть бачимо при появі кризи зброї, так ми збільшуються втрати, так збільшуються ризики. Але ми трималися, тримаємося і будемо тримати. Все, що нам допомагатимуть союзники, це тільки за умови, якщо ми будемо готові і спроможні боронити себе і воювати. Скажіть, пане Іване, Давид Рахамія, керівник правлячої фракції у парламенті, вчора надвечір в одному з інтерв'ю сказав про те, що головнокомандувач Сирський розпочав аудит армії, Збройних сил, і, власне, каже, що є достатня кількість людей, які би мали, можливо, бути на передовій, на лінії фронту, але з певних причин не були, і він каже, що таких людей дуже велика фактично кількість. Він каже, що, ну, приблизно станом на зараз їх можна навіть рахувати у кількох тисячах. Наскільки такий аудит був, направду, потрібен? Отже, Рахмані Давид, він є голова фракції, він не військовий. І на чому можна би було зупинитися, але в будь-якому випадку, коли йде зміна керівних структур чи керівників на посадах,
будь-яких структурах, цивільних, військових, органах державної влади, у приватному бізнесі завжди відбувається аудит. Це стандартна процедура, це класична процедура. Результати аудиту чи там проміжні результати завжди озвучують, достовірні результати озвучують ті, хто проводять, або ті, хто дають доручення провести. Там робиться міжвідомча комісія, і вона проводить повний аудит. Навіть якщо Арахамія і чи інші політики, може, з благих намірів, намагаючись там підсилити роль сирського, дають такі заяви, мають знати одне: благими намірами дорога вимощена до пекла. Бо такі заявки дають можливість зараз разом маніпулювати противникам мобілізаційних процесів, мовляв, от є. Зразу дає можливість російським воєнкорам, російським пропагандистам заявляти, що от, мовляв, в Україні генерали і генеральські діти заховані, а воює тільки простий народ. Ніхто ж не каже про генеральських дітей, ну, що там згадка була, там була згадка про те, що там, мовляв, в генеральному штабі виявили. Тобто це речі, які не можна говорити без військових. Про військових не можна говорити без військових. Це апріорі так. Військові мають доповідати по результату. Аудит не те, що не завершений. Я впевнений, що він там тільки на початковій фазі. Ні, ну він за потрібен його чи ні? От що я хочу абсолютно. Почути. Я ж вам кажу, він абсолютно потрібен. Я кажу, це стандартна процедура, це не є ноу-хау. Це не є якась там, знаєте, така геніальний винахід, що аж голови фракції чи політики мають його коментувати. Аудити проводяться постійно. Аудити проводяться при змінах командирів бригад. Прийшов новий головнокомандувач, і це правильно, це технічно, це професійно, що він хоче знати повний стан справ. І він це проводить. Це правильно. Але я кажу, чому на себе роль головнокомандувача перетягають структури, які, ну, яким не притаманно бути приналежним до мілітарних структур, до організацій. От це не тільки його стосується. Ми знаємо це багато було в політиків. Розмови, так. Але це дуже важливо, бо я не те, що я хочу критикувати, я хочу застерегти, що це насправді велика загроза для війська. Тут потрібно дочекатися офіційних результатів, підтверджених, а тоді можна говорити, хто, коли, кого, куди перенаправив, відправив, підготував, перепідготував. Ось тут важливо. Сирський самодостатній генерал. Дуже досвідчений фаховий генерал, який знає, як організовувати роботу служби армії, кого куди скеровувати, як навчати. Це людина, яка має найбільший послужний список перемог в Україні. І це правда над російською армією в асиметричних боях, симетричних, називаємо це як хочеш, оборона Києва. Чому тоді ніхто не розповідав, як він проводить чи не проводить? Тоді всі намагалися перемогти. Так має бути зараз. І це важливо. Це дуже важливо розуміти всім. Армія – це той орган, який насправді є найбільш ефективний в Україні. Є помилки, їх потрібно виправляти, але не крізь призму політичних заяв, а крізь військові, технічну роботу. Пане Іване, ми з вами, ну, десь фактично і такі лінії підводимо до другої річниці цієї повномасштабної війни, хоча, направду, їй вже 10 років, і ви ж добре стежите і знаєте зсередини всю цю систему. Скажіть, а як змінилася, і видозмінилася і по ефективності, і по своїй якості армія нашого ворога? Вони били себе в груди і кричали, що вони друга армія світу. Ясно, що отримали по зубах, в величезних кількостях в чорних пакетах поїхали додому, але водночас ми говоримо постійно про те, що не треба недооцінювати свого ворога, тому що ну, воюємо так досить сильно. Як ви можете оцінити за ці 2 роки, наскільки нам вдалося сточити кращих з найгірших? В нас армія – це єдиний організм, або сили оборони – це єдиний організм, який воює на захисті країни. В Росії воює не тільки армія. Там і приватні військові компанії, там і багато парамілітарних організацій. Тобто сама армія російська як така не спроможна виконувати свої бойові завдання в цілому і в повному. Якщо би вона це могла робити, вона би не залучала всякі квазіорганізації типу тих самих вагнерів, редутів,
ветеранів приватних компаній і багатих в'язнів, в кінці кінців, ламаючи своє все законодавство Росії для того, щоб їх запустити на лінії фронту, не задіювали б ті всякі козачі організації, терміново б не створювали територіальні війська, яких би не відправляли на лінії фронту, резервістів своїх би не забирали, так звані барси і так далі. Тобто, якщо говорити про цей великий парамілітарний організм російської армії, Росії, от він достатньо спроможний створювати нам серйозні проблеми і загрози. Чи здатні вони перемогти на даному етапі? Ні, не здатні. Вони можуть тримати такий темп і активність, як вони мають зараз. В них проблем в рази більше, насправді, ніж у нас. Єдине, в чому вони мають перевагу, це в масовості, в кількості. І на даному етапі їхня армія має перевагу в авіації. Оця навіть їхня теперішня тактика застосування авіаційних бомб, кабів. Оце та, це те, в чому вони можуть впливати на ситуацію, і Авдіївка показала. Але знову ж, проламати лінію оборони або захопити якісь території, так як вони це хотіли, планували, чи, скажімо, провести з аналогією, як ми могли звільняти цілі області, а вони, щоб зараз могли захопити, ні. Створити проблеми і загрози, так, тому ж самому Харкову, цим Запоріжжя, Херсону, навіть можуть спробувати з півночі, пробувати зараз ще прориватися чи створювати нам загрозу з використанням там білоруської армії. Та не тільки їм на Київ, завдання може там стояти просто змусити нас додаткові сили задіяти на півночі. Це вже питання, ну, Київ вже всі, вже цей маршрут вивчений. Це можна було перший раз створити ефект якоїсь несподіванки чи напруги. Зараз, коли вони 500 тисяч, а це четверта частина взагалі всієї російської армії, перебуває на лінії фронту, а ще, напевно, 1400 в тиловому забезпеченні, в прикритті, тобто пів всієї російської армії задіяно так чи інакше в бойових діях з Україною. Не, повторюсь, не згадуючи зараз оці всі всякі парамілітарні організації. Вони в себе Росгвардію озброїли танками і кинули в сторону лінії фронту. Не від добра, коли Путін Росгвардію своїх псів, охранників всередині Росії з внутрішнім населенням кидає на лінію фронту. Йому нічого боятися і всередині. Йому нічого боятися і всередині своєї країни. І я думаю, що там правду неспроста він посилив Росгвардію, наділив її не тими функціями, якими би вони мали займатися. Дякую вам дуже, пане Іване, за те, що ви доєдналися. Ми раді вам завжди в нашому ефірі. Іван Тимочко, військовослужбовець і голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Спасибі, до зустрічі в етерах.